вітаю в ефірі «Мій комфорт». Тож саме час налаштуватись на ремонтні експерименти та порцію новин від житлового комплексу «Зелений квартал». Час знайомитись із плануванням квартир у нових секціях. Стиль, якість, доступність, оригінальність та європейський рівень життя. Усе це своїм клієнтам пропонує компанія «Стандарт Інвест», що продовжує зводити особливу новобудову. Житловий комплекс «Зелений квартал» впевнено набирає поверхів та розширює площу. А ще продовжує втілювати у життя квартирні забаганки шукачів сучасного житла. Однією з особливостей новобудови є неймовірно зручне планування квартир. Что касается квартир, которые готовятся к продаже 10-11 секция, то они уже практически готовы. Идут последние отделочные работы в подъездах. Квартиры подготовлены к продаже, установлены котлы, счетчики, окна. Естественно, сделана штукатурка и стяжка, где положено. Подъезды последние работы. Так что, что касается квартир, вы убедитесь, качество работы на очень высоком уровне. Ціна качество, я напоминаю, у нас одно із лучших в місті. До вашої уваги зручна та простора однокімнатна квартира з 11-ї секції. Родзинкою цього житла є овальна лоджія, за рахунок якої можна розширити площу кухні. Таке архітектурне рішення збільшує простір для дизайнерських фантазій. Вдосталь місця для них і у кімнаті. Простора, світла та комфортна. Саме такою є однокімнатна квартира у «Зеленому кварталі». Однокомнатная квартира предлагается вашему вниманию очень оригинальной конструкции. То есть есть большая квадратная комната, санузел 5 квадратных метров, кухня и очень оригинальная лоджия закругленная. То есть все хозяйки, которые впервые попадают в эту квартиру, они просто очень довольны с тем, что кухня у них увеличена и нет необходимости находиться в комнате. Посмотрите, оцените, пожалуйста, подобные квартиры будут в 5-7 секции. Наступного разу познайомимо вас з двокімнатною квартирою у новій секції, а ви тим часом наважуйтесь і вирішуйте своє квартирне питання завдяки «Зеленому кварталу». Усі відповіді на запитання вам нададуть консультанти у відділеннях продажу, одне з яких знаходиться на території комплексу. А також вас чекають на проспекті Миру 69 на 2-му поверсі. «Зелений квартал» ласкаво запрошує вас додому. Далі до вашої уваги новини від салону магазину «Акварум» про новий асортимент товарів, що допоможуть втілити найшаленіші ремонтні фантазії. Дивіться далі. Час оздоблювати оселю ззовні, тоді вам у салон «Акварум». Окрім величезного різноманіття керамічної плитки, широкого вибору ванн та решти аксесуарів для ванних кімнат, тут ви знайдете і стильний клінкер. Його представляє німецька фабрика «Штроєр», що є одним з провідних виробників клінкерної керамічної плитки для фасадних робіт і оздоблення підлоги. Широкий асортимент продукції, технологічна досконалість виробничих ліній, чудовий дизайн, виняткова якість – усе це дає можливість застосовувати такий матеріал для оздоблення будь-яких приміщень, терас, відкритих майданчиків і сходинок. Фасадна клінкерна плитка відповідає високим вимогам європейських стандартів і підходить для зовнішнього та внутрішнього оздоблення фасадів. А ще салон «Акварум» пропонує стильні сходинки від бренду «Штроєр». Будьте впевнені, такі сходи є неймовірно безпечними, особливо взимку. А ще вони з легкістю витримують перепади температур завдяки своєму високому показнику морозостійкості. Великий асортимент форм сходинок і фасонних деталі відкривають широкі можливості для дизайнерських експериментів. Салон «Акварум» чекає на вас з величезним вибором матеріалів для оздоблення кожного сантиметру вашої оселі. Окрім того, тут краща якість і краща ціна.
створюйте особливий інтер'єр помешкання власноруч. У цьому вам допоможуть креативні фотопоради. Мереживо не просто вишукана тканина, а й чудовий матеріал для створення незвичайного інтер'єру. Мережені покривала завжди знайдуть своє місце у дизайні різних стилів. Так само і мережені подушки. Використовуйте їх у тих місцях, яким хочете надати особливої витонченості. Неймовірно оригінальним в інтер'єрі стане і настінне панно з мережева. Однак одним з найбільш традиційних способів застосування цього матеріалу стало оформлення вікон. Прозорі легкі фіранки нададуть приміщенню затишку, а сонячне світло, що пробиватиметься крізь візерунок, наповнить кімнату особливим шармом. Завжди стильно виглядає мережево в рамках і на полотні, а також на меблях. Тому можливості використання цього витонченого матеріалу в інтер'єрі насправді безмежні. Тож озброїтесь гарним настроєм і фантазією та втілюйте у життя інтер'єр вашої мрії.